Міністерство охорони здоров'я не радить українцям закордонні подорожі під час новорічних свят. А для тих, хто їх вже запланував, мають безліч порад та рекомендацій. По-перше, треба перевірити інформацію про стан з коронавірусом у цій країні, до якої хочете їхати. По-друге, дотримуватися усіх правил безпеки. А чи мандруватимуть на новорічні свята дніпряни? Чи плануєте мандрувати кудись на новорічні свята Україною чи за кордон? Ні, ми не плануємо, тому що не випускають з України. У мене чоловік італієць, не можемо поїхати навіть туди. Дніпропетровськ. Кращі сіті in the world. Куди, можливо, раніше їздили, куди цього року не зможете потрапити? Ну, в Єгипет хотілося б, звісно, хоча б. Мені з нашими фінансами Крима ні. Мандруватимете ви на новорічні свята? Так. Куди збираєтесь? Дуже хочу у Грузію, але, на жаль, неможливо. Цьому поїду в санаторій у Харків. Раніше їздили у Карпати, у Трускавець. Ми на цьому році будемо вдома, бо маємо все ж таки дотримуватись нашого карантину. Можливо, і дорого стало вже дуже. Тут річ не у грошах більше, а у дотриманні карантинних умов. Кого зберете вдома і, можливо, будете Дніпро мандрувати або кудись за місто дихати ні, повітрям? Ні. Будемо вдома, з сім'єю, маленьким колом. Планую, у Коломию чи ще десь, не знаю, ну як карантин, так що невідомо. Люблю путешествовать, люблю Новий год зустрічати в новій країні. Ну, в этом году встретимо з сім'єю. Які країни найбільше вразили та залишили багато спогадів приємних? Грузія. Люблю дуже Грузію. Найближчим часом, а якісь подорожі країною чи кудись плануєте? Звісно, сертифікати застряли в Азербайджан, в теплу країну, в Турцію, в Нідерланди збираюсь провідати кумою. Тому, звісно, все плануємо, все буде добре. Ми плануємо з моїм любимим чоловіком та донькою до Буковелі. А скажіть, будь ласка, там яка у вас програма, який відпочинок? Програма у нас дуже активна, бо ми любимо лижно-горний курорт, горно-лижний відпочинок. І будемо старатися проводити час тільки на вулиці, тільки на лижах. Ми планували поїхати родиною на Кіпр. Ось, планували до Парижу. Але я рада, що те, що ми запланували на початку того року, тобто на початку 2020-го, така була спонтанна в нас поїздка до Будапешту, рада, що вона відбулась. Тобто, ну, я за те, що якщо думка така прийшла їхати подорожувати, то треба їхати, не відкладати. Ну, а зараз, ну, дійсно, трошки мене бентежить ситуація, яка в світі є.